Галичина – це історико-географічний регіон в Україні, котрий загалом не тільки в Україні, а він і в Польщі, і частково навіть в Словаччині знаходиться. Але в нас в Україні більше прийнято до Галичини відносити 3 області – Львівську, Тернопільську і Івано-Франківську області. Чим вони славляться? Звичайно, класними, красивими Карпатами, котрі теж є складовою цих 3 областей і складовою, відповідно, Галичини. Прекрасними містами, багатьма історичними пам'ятками, насиченою превеликою історією. І сьогодні ми вам покажемо цю красу. Ну, тільки не Карпати. Це ж ми хащі, знаєте. Ми тільки почали похід, дивіться, що ми вже знайшли на Галичині. І куди ми ліземо. Сьогодні буде, як на мене, дивовижна експедиція. Експедиція справжньою Галичиною одразу 3 областями. Так, ми в цьому поході пройдемо пішки 3 області. Львівську, Івано-Франківську і Тернопільську. Зараз ми на Львівщині. І тій стороні десь Івано-Франківщина. Це ми так до неї наближаємося. Що ж, полетіли. Близь до неба, де бачу, як вона сяє тане, пропливає між хмарами сама, падає вниз, сяє тане. Ну так, звичайно, така кропива – це кропива вище мого зросту. І щоб знайти щось цікаве, потрібно пройти через такі кропивняні загородження. Боже, вона через штани навіть все пробиває мені. Знаєте, чим у нас цей похід буде унікальний? Тут є 2 дуже речі унікальні. Перше, ми обрали таку місцину на Галичині, таку місцину в Львівській області, що я коли сказав своїм друзям зі Львова, куди ми йдемо в похід, вони: а що ви там маєте робити? Там взагалі нічого немає. І насправді, якщо так поверхнево глянути, то тут дійсно нічого немає. Тут зовсім не цікаві села, тут не було там супервеличезних історичних подій, чи надзвичайної тут архітектури немає. Але ми якраз через призму оцього поняття, де нічого немає, ми хочемо показати і спробувати знайти, що навіть в самих неочікуваних місцях, де б здавалося на перший погляд, ну в Дідька взагалі нічого немає. Немає на що дивитися. Ми там знайдемо цікавинки. А друге, який я безмежно радий, що за 2 роки вперше починає знову повертатися наша команда, потрошки збиратися. Я радий, Михайло сьогодні є, котрого я вже не бачив майже 2 роки, 1,5, тому що він не вилазив з фронтів. А сьогодні він має нагоду і змогу і радість з нами полазити. З одного величезного походу. 1,5 роки був в поході і тепер приїхав у відпустку, якби чи звільнення, і з нами пішов відпочивати знову. Ну що, пішли, думаю, ще таких зараз кропив, 1,5 кілометра кропив, а потім гора велика. Ну, нормально. Коротше, перша більш-менш серйозна перешкода. Річка Гнила Липа з такою мальовничо-поетичною назвою. У Львові є така локація Крива Липа, модна, там, де кафешки, всякі хіпстери. А отут на півдні Львівської області є річечка Гнила Липа, до речі, одна з приток Дністра. Знаєте, чого я ще обрав такий маршрут? У нього є така мета – зануритись в філософію Галичини. Зрозуміти, що таке Галичина, хто такі галичани, чим вони живуть, чи щасливі вони, чи ближче до них Бог. Адже всім відомо, що Галичина так вважається традиційно найвіруючим і найрелігійнішим регіоном України. Тому це все теж одне з завдань нашої чергової експедиції, першої експедиції по Галичині. Насправді, ми дуже дякуємо нашим всім підписникам з Галичини, тому що у нас дуже-дуже багато людей звідси, я дивлюсь по статистиці. І це відео ще певною мірою, це така подяка вам, галичани, за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви розумієте хащі, хоча хащі для вас взагалі не притаманні. Тут в цих 3 областях знайти покинуті будинки, занедбані села, як то в центрі чи на Поділлі, ну цього тут у вас практично немає, і ви від цього маєте бути щасливі. Це вам просто такий респект, адже ви більш господарські, чи як, більш працьовиті, я не знаю, що сказати. Ну, тобто ви більш правильно організовуєте свій спосіб і лад життя, що не призвели до такої пустки руїни. Але тут ще є багато, звичайно, історичних факторів, чому воно саме так склалось, до яких ми протягом своєї експедиції будемо повертатись до цих факторів і зазначати, чому воно саме так, інакше, ніж от там десь на Черкащині чи на Чернігівщині.
Ми тупо в павучину долину зайшли. Ви бачили тих павуків, чи ви не побачили? Не ліщина, а це як його. Як фундук прямо такий, диви, йо-моє. Просто смажити можна, такий велетень. Ну, наче, якщо я не помиляюсь, тут на заході країни у нас немає небезпечних павуків. А то там в південних степах там з'явились. Умовно небезпечні. Він може вжалити, да, те, що це? Так, вкусять, але то ніякої шкоди. Просто буде ранка. Щойно йду, відчуваю, щось так руку гостро закололо, тут сюди колюхи. Такий піднімаю руку, дую мою колюх, дивлюсь, в мене прямо на пальці сидить цей здоровений павук, і він от мене вжалив. Тут починає червоніти. Ну я сподіваюся, що тут дійсно немає отруйних павуків, але я в душі не грибу, що це за павук. Я вперше в житті такого бачив великого. Тому цілком можливо це зараз мої останні слова ви бачите. На цьому закінчиться фільм. Поставте, будь ласка, хлопці, якусь ліричну музику. Блін, в мене вже серце починає так битися, це типу накрут такий. Жесть, воно таке здорове, боже, яке чудовище. Ну і так боляче вкусив тварина. А що має бути від павука? Кров загустає, да? Робляться тромби чи що? Так. А хер знає, що це за павук оце? Подолали ми ту кропиву, вийшли в ліс, такими ліщиновими чагарниками піднялися в лісок. І як етнографи, такі дослідники України, котрі описують її сьогодення і реальний стан, щоб залишити реальну картину нашим нащадкам, щоб вони зрозуміли, як ми жили в 20-х роках 21 століття, одразу в очі оце кидається. От Михайло піднявся і каже, що це кабани нарили. Ні, це не кабани нарили, це тут під горб коні тягають воза і місцеві жителі нелегально вирізають ліс. Будьмо правдиві, чесні самі перед собою. Неприємна картина, але вона масово присутня якраз тут, на Галичині. Вона масово присутня в Карпатах, і це велика-велика проблема. І щойно жіночка, яка в селі, вона сказала, ми питали, як сюди до лісу пройти, вона сказала, а там дороги немає, каже, якби була дорога, то б давно лісу не було. Каже, наші б місцеві вирізали давним-давно цей ліс. От таке. Які тут краєвиди. І дійсно, і львів'яни мені сказали, що тут немає що робити. Що тут дивити, що тут робити. До речі, це ми піднялися в село Дусанів. Це перше село буде таке на ходу. Я не рахую того села, де ми залишили автівки, звідки ми стартанули. То це ми до першого підходимо вже. От, це ж по суті околиці цього села вже. Піднялися ми на таку височину, десь понад 400 метрів. Здавалося б, на Галичині ми вже далеко від Поділля, але Поділля нас не може покинути. Адже ці височини, такі міні-гори, це складова Подільської височини. Ще ця місцевість, якою ми зараз йдемо, вона називається Опілля. Так, може для багатьох зараз стане в новинку, що Опілля – це не лише пиво. То знаєте, я вже неодноразово колись говорив, як на мою особисту думку, на думку багатьох істориків, якби не галицький такий феномен, вся просто культова історична боротьба ОУН-УПА з багатьма своїми недоліками. Там, звичайно, вона не за масштабами не така, як зараз у нас відбувається війна, але ця війна стала таким прецедентом, великим міфом для виховання багатьох поколінь патріотів, багатьох поколінь націоналістів, котрі зараз в сучасній війні стали таким кістяком і опорою боротьби за нашу державність. І в великій, дуже великій мірі саме ця національна свідомість була побудована на релігійному підґрунті. І греко-католицька церква свого часу, яку очолював митрополит Андрей Шептицький, і ряд інших видатних релігійних діячів, вони відіграли просто феноменальну роль в державотворчих, національно-творчих процесах для України. І завжди Галичину в тих часах, ще там навіть 20-ті, 30-ті роки, потім 40-ті, називали українським П'ємонтом. Якщо хто не знає, П'ємонт – це такий регіон в Італії, з якого почалося об'єднання італійських земель. Адже до середини 19 століття такої держави, як Італія, не існувала. Вона була роздроблена. Чому про це говорю? Бо от ми тільки піднялися нагору, ходимо в село і хрест. На кожному перехресті на Галичині хрести, каплички. Про це вже існує мемів немерено. Якщо поїдуть галичани на Марс полетять чи на місяць, в першу чергу вони капличку там поставлять. Про цю релігійність варто багато поговорити, адже вона теж неоднозначна. При тому, що вона таким була основою українського націоналізму, і від якого відштовхувалось почасти і в великій мірі будівництво української державності, боротьби за українську державу. Так, але попри це все тут є багато своїх темних сторін, мінусів, показовості в цій релігійності, фанатизму такого до абсурду, котрий доходить. І ми сьогодні будемо пробувати, сьогодні-завтра розібратися з цим фанатизмом.
Культура кладовищ, да, взагалі окрема історія. Зараз ми на Галичині просто культ поховань, культ кладовищ, який притаманний для всієї іншої України. Це теж може для багатьох бути відкриття, хто не був тут на Галичині, але тут подекуди люди приділяють тому, як виглядатиме твій надгрібок, твій фамільний склеп, більше уваги, ніж до свого життя. Тобто вони можуть в своєму житті там не доїдати, не знаю, ненормальний одяг не вдягатися, але для них дуже важливо, як буде виглядати, от, коли вони помруть. І ще часто, коли ми навіть на Тернопільщині зустрічали, бачите, от зроблено, дивіться, якийсь брудний Микола похований, а зліва порожнє місце, ще фотографії, нічого нема. Це швидше всього буде його дружина похована, котра ще зараз жива. Будній день ми заходимо і вже бачимо, люди пораються на кладовищі, там роблять пам'ятники. От саме робочі мужики роблять пам'ятники, зараз в них спробуємо запитати, поговорити про цю, чому така склалася особливість, і чому для них культ поховання і оцього потім доглядання за могилами, роблення цих могил такими помпезними, чому воно так і настільки важливо. А можна вас розпитати за пам'ятники? Питати просто візитку і питайте там. Ні, ми, Фірми, ми нічого не можемо пояснити. ні, ми взагалі про те, що чому, бо ми мандруємо по Україні, знімаємо фільми. І це от традиція, що таке доглядання за цвинтарем, от крім Галичини, її ніде немає. Чому так склалось, чому так роблять люди? Ну ви ж місцеві, ви з Львівщини, так? Так. Ну це в кожному селі так дуже важливо, що люди, це ж супер, скільки він коштує, це ж супер дорогі ці такі. Дорогі. А чому люди так приділяють увагу тому, що от після смерті як буде виглядати їхнє місце? Ну я не Я знаю, не як знаю. щось так прийнято тут. Так, щось не знаю. Чесне слово. Ще є одна особливість, яку я багато разів чув про галичан. І сьогодні в цій експедиції я хочу її або спростувати, або підтвердити. Їх вважають більш закритими, ніж там на дніпрянців, ніж подолян. Щойно ми з першими чоловіками попробували поговорити, вони дійсно такі виявилися закриті. Ну це може просто збіг обставин. Будемо дивитися, як воно далі. Добре, а не підкажете, де старий цвинтар? Прошу? Старий цвинтар де? Не підкажете? Це тут десь в Корчах, так? А ви що до якихось свят готуєтесь, вже доглядаєте, чи як? Чи це так завжди доглядаєте? Ні. Просто? Батьки тут приїжджають часто А ви не з Дусанова? до самого. З Дусанова? Слухайте, а то ви корінний галичанин такий, з Львівщини Так. виходить. Скажіть, а поясніть, бо ми з Поділля, з Хмельниччини, і для нас трошки є дивним, чому на Галичині отаке є, я навіть не знаю, як це сказати, така традиція дуже доглядати за могилами. От тут такі багаті, бо вони розкішні у вас такі могили, і люди вкладають в то гроші, роботи багато. Великі гроші вкладають. А чому так це склалося? От старий, навіть той цвинтар, що я бачу, там прості, скромні відносно хрести такі. От хрест був і все. Вже, розумієте, тут вже, от я пам'ятаю, коли от батько помер 84-й рік, вже ось з того часу почали. От такий червоний пам'ятник зараз, ну я так думаю, він зараз десь 1070. І це відносно він ще скромний. Оце я хотів перекрити, тако зробити, щоб майстри зробили то все. І з пам'ятником мені заспівали, були 80 тисяч. А що, в Дусані виїжджають люди з Дусанова? То вимирають. Що, є пусті хати у вас такі? Ну, винуват. От, дивно, бо зазвичай Львівська область така багата. Я знаю, бо я 24 роки проїздив по Союзу дальнобоєм То ви побачили теж. і 14 років ще був по Україні. Якщо чесно, отако, щиро вірите, що є життя після смерті десь там якесь? Так не вірю, напевно. Ні, да. Що є Божа сила, якась вірю. Живи по-божому, можеш і до церкви не ходити, але не роби нікому зла. От візьміть зараз москаля. Ну він вірить теж в Бога. Ну, віриш і щиро вірите. І щиро, бо ви знаєте, що я часто їздив по рейсах, ну і не раз попадало субота-неділя, вихідний день, і мені раді інтересу було подивитись, до церкви піти. Ну, там уйма людей ходить. Це ваш батько 909 року, я бачу, так? Так, Не мав до повстанців ніякого відношення? мав. Мав теж? Брат загинув його. Точно. Туди внизу, де зараз там річка йде, твої вниз, кілометрів 5-6, там дуже багато загинуло. Тут їх вже окружили всіх. Ще пам'ятаю, що тато розказував. Розумію. Добре, дякуємо, що розказали нам трохи, бо нам таке цікаво про різні краї. Ми туди досліджуємо, збираємо інформацію. Як живуть люди? Вони ніби такі дрібнички, з дрібниць складаються уявлення про нашу сучасну Україну. Що вона собою представляє? Як вона? Та Україна, знаєте, хлопці, як. Зараз, аналізуючи то все, якби був Волий, вибрали другого президента, війни б не було. Це ви з Чорновола тоді маєте на увазі, так? Ні, навіть не його зараз, замість Зеленського. Ага. Що думаєте, це він винен за свого? Ну, 90%. Якби Росія була, Путін бачив, що будуються якісь укріплення, готується Україна до війни, він би
якби був напав, то би не було такої руйнації. Піти він, може, був і пішов. Ну як, куряче яйце 17 гривень, Ну так, це демотивує дуже так. яблука по 50 гривень. На жаль, дуже багато таких темних сторін, в яких після перемоги треба розбиратися. О. Так. А зараз все рівно не час для чвари, я так вважаю, тому що ми в 17-20 році державність профукали через чвари внутрішні. Тому зараз, бачите мої слова про те, що галичани закриті, одразу ця теорія розбилася на другій людині, яку ми зустріли. Дуже відкрита і цікава людина була. Коротше, це село Дусанів, в якому офіційно 690 чоловік населення. Колись раніше воно розташовувалося саме там на берегах Гнилої Липи, яку ми форсували. І колись називалося або Лєшки, або Стежки, там спори між місцевими краєзнавцями, як воно називалося. Але його спалили татари, і люди сюди переселили за ці пагорби трошки більше на схід. І щойно з чоловіком говорили на кладовищі, він сказав, що в селі багато покинутих хат, в що я особисто навіть не повірив, думаю, де на Галичині покинуті хати, я це вкрай рідко бачу. І ми заходимо в село, і перша хата, дивіться. І яка, не просто якась бідова хата, а здоровена хата. І вона стоїть в хащах. Чому я люблю взимку ходити? Як я ненавиджу кропиву, блін. Як не комарі, то кропива. Це новий рівень руйнації. Подивись, тут плиткою було викладено, тут шпалери були поклеєні. Дивись, це ж така, типу, геть не бідна хата, да? І чого ж вона покинута? І видно, покинута давним-давно, тому що ніяких не меблів, навіть немає що коментувати, тому що тут особливо нічого цікавого немає, окрім того, що вона велика ця хата. І це перша покинута хата. По суті, на Галичині, яку мені доводиться зустрічати в житті, тому що тут це явище вкрай рідкісне. Побачив на Google карті відмітку, що тут дерев'яна церква 1698 року. Перша дата яка? 17 століття. І дуже зацікавилися тим. Але зараз приходимо, дивимося, що тут від дерев'яної старовинної церкви та такого майже нічого не залишилось. Її перешили всю бляхою. Хоча архітектура така доволі цікава. Я там не фахівець в церковній архітектурі, але виглядає вона 1832 рік, 1822 рік. Хоча це греко-католицька церква, але чомусь надписи польською. Чому? Цьому пояснення не можу дати, адже греко-католики свої богослужіння справляють українською мовою. Іначе в них все українською мовою. Чи виправте мене, якщо я не правий, я в цьому далеко не експерт. Але дзвіниця класна, дивіться, тут дзвіниця саме прикольна в цій церкві. Оці опори старі, диви, які вони класні. Такі реально триноги зроблені, такі балчуки такі по 40 сантиметрів, дивись. Мідні чи які, чи це бронзові дзвони висять. Тобто не якісь там балони газові, а дійсно дзвони є. Я навіть туди залізу. Я хочу глянути, що там написано на цих дзвонах. Мені тут цікаво. На них надписи кирилицею. А якихось датувань років немає. Може це і нові вони взагалі. Бо ту церкву перенесли з ліса, монастир там був. А, це церква була в лісі з монастирем? Так, якось так. Я не місцева, бо я тут невістка. І от чоловіка поховала, ходити не годно. І я до вас навіть не встаю, бо не можу. А чекаю на машину з продуктами. Так, я думала, може там майстри приходять, бо там мають сходи робити. Нема кому робити. А що село тут таке зникає, виїжджають люди звідси, так? Ну та виїжджають, та діти виїжджають на заробітки кудись. Ви там йшли, там порожня хата, така руїна стоїть покинута. То було приборство священника. То воно таке. Так. А так людські хати є покинуті, те, що люди полишали? Чи тут такого вас Є. Є теж таке, так? Є. Ми трошки закулок, ми Так, як ми таке якраз любимо. Це справжній заколок. кінець Львівської області, бо там Івано-Франківська, там Тернопільська. Так. Привозять нам хліб машиною по понеділках, середах і п'ятницях. А по вівторках з продуктами машина доїжджає. Я не зайду в магазин, я що би хотіла. Вчора на цвинтарі мене сусід бобіком завіз, бо поставила на чоловіковий пам'ятник, треба було ще решти грошей віддати. А ви теж такий дорогий пам'ятник стали, бо ми бачимо, у вас всі такі дорогі великі пам'ятники. Ні, у мене не дорогий, у мене сірий. Недорогий в вашому розумінні це от як? Ну, десь 60 тисяч. О, це великі гроші такі. А люди ставлять по 100 з чимось тисяч, я до них не можу рівнятися. А для чого? Скажіть, а чому така пішла традиція? Що це є? Я не знаю, один наперед другого ставлять червоні з червоного мармуру. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Іди сюди. Сідай тут, во. О, слухайся Сідай. вас так, бачите. Вона вчена. Ого. Сідай. А ми чужі, та й гавкає на нас. Ну, сіла. Сидіти, кажу тобі. Не чуєш мене? Все, сидіти, так. В Дусанові посеред села стоїть братська могила вояків УПА. Як я вже говорив, якщо насправді УПА воювала проти двох армій, проти німецької та радянської, якщо бути об'єктивним і чесним самим перед собою, вони реальної військової такої типу загрози, суперпротиставлення цим двом великим арміям, на жаль, зробити не могли. Адже, звичайно, УПА не володіло моторизованими силами, танками, авіацією, флотом і так далі. Подібне. Це лише були партизанські загони, але в їхній боротьбі найбільш важливішим це був символізм. Символізм і цей вогонь, котрий не давав згинути наші ідеї і котрий дав оцей ґрунт для легенди. Для легенди, на котрій, як я вже говорив, виховувалися наступні патріоти. Це як Горліса Горського. Знаєте, він ще в 20-х роках тоді в Холодному Яру писав, каже, якщо я впаду з коня і проліється моя кров, то вона вже проліється не дарма, адже з цієї крові виростить трава, а цю траву з'їсть кінь, на котрому будуть воювати наступні борці за незалежну Україну. Так говорив Горліс Горський, і багато зупівців так само говорили, я їх завжди згадую з почестю. Для мене це дуже такий величезний, не знаю, прямо сакральний момент в нашій історії, в нашій боротьбі. Мені навіть важко словами передати цю різницю в архітектурі. Я не знаю, як це описати, але отаку хату одразу видно, що це Галичина. Тут просто нема. В тій великій Україні отаких хат немає. Я не знаю, що в ній особливо, скажіть. Якісь високі стелі, точно стіни, навіть дах по-іншому, вікна поставлені. Ну просто якісь такі дрібні деталі. І в цих деталях одразу проглядається ця галицька архітектура. І тут всюди це село, такі будиночки. Їх варто показати, щоб відчути атмосферу і вайб цієї Галичини, то однозначно потрібно показати ці будинки і сказати про них варто було це словечко. Я колись подорожував по Німеччині, по Австрії, дивлюся, що тут є щось ось цих в брамах, такі, які виходять на вулицю. Ну, це для України загалом не притаманно. Щось мусить бути інакше, всі однакові не може бути. Ну да. Або Італія, знаєте, отак що одразу. Це ж у вас на подвір'я так вхід, так? І така арка. Прикольно. Але це во, що тут теж не знаєте, що це таке воно. Ну теж таке старе якесь виглядає. Згорі, то переважно всі хати з каменю будовані. Ні, ну воно просто Камінь, накладка, просто старі хати, так то так. стиль в нього якийсь німецький такий трохи. Стиль німецький, так як будували, так робили, не знаю. Рівень покинутих хат. Варто зважити на цей рівень покинутих хат. Подивіться на цю хату. Ну, там без перебільшення понад 100 квадратів її площа. Здоровецька, велетенська просто хата. Видно, що хтось час від часу покошує, але вона загалом покинута. І в цьому селі є вже дійсно ряд. Поряд з багатістю є такі покинуті хати. І, напевно, в моєму житті це поки що саме бідне галицьке село, яке я бачив. Тобто воно вже в такому занедбаній запустінні трошки. Але йдемо ми ще за пригодами такими в таку глуш. Напевно, найглухіший куточок, який лише існує у Львівській області. Назва Галичина походить від назви міста Галич, котре свого часу було столицею Галицько-Волинського князівства. І склалось так історично, що два основних таких моногамних, по суті, народи, котрі проживали на цій території, це завжди були українці і поляки, їх тут було найбільше. Звичайно, окрім них були тут інші народності, про котрі ми ще поговоримо, це і євреї, і німці, і хто завгодно, але загалом Галичина навіть так неофіційно завжди ділилася на Східну і на Західну Галичину, або на українську Галичину, русинська, які називали, і на польську Галичину. І на сьогодні, особливо тут в Східній Галичині, від поляків, можна так сказати, майже не залишилося сліду. По цих всіх селах лише ось такі залишки капличок. Оце римо-католицька капличка, яка стоїть в такому зруйнованому, трошки жалюгідному стані, але в ній проглядається оця старовинна краса, як колись вони вміли робити, оця готика. Ну не знаю, мені просто готичний стиль дуже подобається і завжди оця католицька архітектура мене захоплювала. Я бачу відчинені двері, через цей виноград туди залізти, як виглядає всередині ця капличка. І взагалом, йдучи по селі, дуже така разюча ця різниця зі всією Україною, яку я не знаю, чи вона вдасться передати на відео, я навіть словами не можу її описати.
І чому воно так склалося? Історично воно склалося через те, що Галичина дуже довгий час була абсолютно в інших державностях, ніж та велика частина території України. Тут мінімальний вплив Росії. Тут, якщо була Росія, то вона була тут буквально кілька десятиліть, на відміну від України за Збручем, де вона там була століттями володіння Російської імперії і вплив культури, церкви всього російської. Після розвалу Австро-Угорської імперії, до котрої належала Галичина дуже довгий час, з 1918 року по 1939 рік, ця територія, ці землі належали Польщі. І вони сюди проводили велику експансію. Дуже багато поляків переселялося, особливо на Волинь, якби не на займані землі, такі, як вони їх називали, де багато було вільних земель, що потім за рахунок підігріву радянських партизан, радянських спецслужб призвело до такої великої трагедії, котру називають Сіволинська різня, і через котру в нас досі є непорозуміння з поляками. Ми забули всі інші і наші історичні розбіжності, там навіть Коліївщини, там повстання Богдана Хмельницького, те інше, і як поляки нас перегноблювали на сотні років, але саме Волинську різню один одному ніхто не може пробачити, тому що там дійсно проливалось дуже багато крові. Якщо відкинути будь-яку пропаганду, там дві сторони проявили себе дуже жорстоко. Багато українських таких націоналістичних кол це відкидають, кажуть, що там ще лише поляки звірствували, поляки стверджують лише, що там УПА звірствувало. Насправді там один одного були всі варті і різали і рубали всіх. І з'явилася вона за рахунок того, що росіяни дуже вдало підливали вогню і спеціально натравляли українців на поляків, поляків на українців, часто передягаючись або в упівську форму, або в форму армії краєвої, або робити такі провокації. І тут на заході країни, на Галичині, я навіть не знаю офіційної статистики, сотні, кілька сотень покинутих костелів. Це насправді дуже дрібна капличка, така невелика і не грандіозна, тут нічого немає помпезного. Вміли ці поляки якось заробляти гроші, мати кошти тут навіть на спорудження таких капличок у цьому селі. І так само, як сучасні українці, галичани, в цій державі з однаковим законодавством, абсолютно зрозуміти, тут ж теж Київвлада, як там на Чернігівщині Київвлада і тут Київвлада. А от чомусь тут люди можуть будувати ось такі великі будинки, люди якось можуть там займатися бізнесом. Ми йдемо, дивіться, скільки нових будинків під новою черепицею. От, наприклад, в нашому селі на Хмельниччині досі немає жодного будинку, який би був перекритий металочерепицею. Просто суцільна ніщета. Типу шифер і покинуті будинки. Тут колись, так, у двох словах, то колись був типу польський цвинтар. Польський, а я бачу, там написано по-нашому, по-українськи. То по-нашому, але то... А біля церкви ми були, там по-польськи написано, що все навпаки. От вода ти ліс. О, так, і за лісом туди. Так, але це тако, хлопці, треба йти вам тако селом. Вони питаються, куди на погребі скакати, через Ксьонзів ліс. І туди. О, Ксьонзів, а чого Ксьонзів називається? Не знаю, такий Ксьонз може жив в лісі? От з лівої сторони, що є, то називають Ксьонзів ліс. А що, там людей лишилось скільки? Може хат 10 відсіли, якщо є, то більше немає. Да? Ну, там є вже багато таких пустих хат. Ну, казали, що у вас теж багато, але що ми особливо не бачимо. Таке, ще нормально, у вас живе село дуже. Ще є трошки, ще 300 чоловік живе в селі. 300? А, ну написано офіційно, що 700. Майже 600. Так, то може сводка ще. Я знаю, Початку 2000-х, так? Насправді дуже глухі місця і такі справді глухі місця тут на Львівщині дуже важко знайти. Я, напевно, місяці 2 моніторив Google Maps, моніторив ось інтернет або знайти якусь таку глушину. І от мені вдалося знайти, вона знаходиться от за цими горами, за цими товтрами складової Подільської Височини. Це село Рубче, напевно, одне з найпівденно-східніших сіл Львівщини. І за цим горбом там одночасно Івано-Франківська область. І там стикається Рубче з іншим селом Попільня чи Попільне. Зараз можу помилити з назвою, потім подивлюсь на карту, вони там разом сходяться. Так, на 2001 рік в Рубче було офіційно 5 жителів. Ми зараз йдемо туди. В цьому лісі 2 зими був бункер Романа Шухевича, головнокомандувача УПА. Уявіть, що нам зараз так поталанить, ми прямо попадемо на якесь місце, де був бункер Шухевича. Йдучи через цей величезний лісовий масив,
ще перед цим зберігши скріншоти карти. О, малина, дивись, скільки малини, клас. Сорі, да. Просто вже, знаєш, дуже пити хочеться, вже і води нема, малина така соковита. Це, зробивши скріншот карти, помітив, що серед цього глухого лісу, десь на його середині, є галявина, і зі спутника проглядало, що там наче якась будівля біліється. І ми залишили рюкзаки там в долині одного нашого хлопця біля рючака теж, щоб він сторожив, пішли подивитися, що це за хата. Як я, піднявшись сюди, взагалі не пошкодували, що ми піднялися. Це або лісничівка, як колись говорили, або це хутір, на якому жили люди, і воно покинуте, подивіться. Або за кілометри від цивілізації одна єдина хата посеред лісу. Оце то, що я люблю. Дивіться. А який звідти запах йде. Такі дерев'яні ступи різноманітні. Це у мене щастя. Хащі знайшли, хащі справжні, а не так не натягнуті. І це тупо дуже круто, бо це реально музейні всі експонати. Подивіться на цю скриню. О! Блін, а кажани звідси ж вилітають. З підвалу кажани вилітають. Просто підіймається, вилітає. А є в когось більше світла? Та подивись на скриню, дійсно, чоловіче. Бачиш кажан, дивись. Білужа, чорт побери, блін, прямо над головою у мене. Зараз, а він може в волосся вчепитись, так? Да? Дивись, випустіть його, він боїться, напевно, дуже. І от що класне, дивіться. Оце туди. Оце туди. Оце хата, в якій 100% ще були у півці. Їй років і років і років. Блін, туди великий підвал під землю. Це кажан звідти з підвалу вилітає. Такий погріб. Можливо, це колись погріб був прямо криївка тут прихований, що в ньому хтось ховався. Блін, туди величезний погріб, криївка під землю, хлопці. Що, Пакс, ти в могилу лазив? Що, ти не полізеш в якийсь погріб з кажанами? Ну, тебе нема волосся, це в мене патло. Щоб кажан голову не вчив. А, він вже вондо літає над нами, той бідний кажан. Блядь. Кажан вже перелякався більше мене. А площа яка, кімната яка? 2х2. А могло бути колись криївкою чи чисто погріб, думаєш? Якийсь погріб скоріше. Та ну, ви що, прикалуєтесь? Вау. Це тупо розвал. Чекай, мені аж мову відняло, я не знаю. Ого, господи. Це бджільництво. Тут колись жили бджолярі, бачите, висять ці, як воно правильно, рамки називаються. Але вони вже... Соти? Це не соти, це рамки. Ось це, що викурювали бджіл димом, бач? Але воно вже тут висить багато років. Напевно, людина, яка цим займалася, померла, сюди не приходить. Це все занедбано, покинуто. А за рахунок того, що воно далеко знаходиться поза цивілізацією, його, слава Богу, ніхто не розграбував. Але дивіться на це. Оце то да. Якого року ця фотографія? Ця так само фотографія. О. Дядько справжній упівець, якісь такі вишиванці. Та це тільки років, це 40-ві, 30-ті. Максимум 50-ті роки фотографії, якраз коли тут процвітав підпільний рух. Просто вишитий рушник. О, і що саме цікаве, символ, так його потрібно перевернути, дивіться. Ні, воно звідси вишивалося. Схоже щось на берегиню. Тобто так, як у нас логотип на хащах. Тому що дуже часто ці логотипи трапляються на вишивці. Уявляєте, ми колись таку в хаті покинуті знайдемо рушник з нашим логотипом. А бджоли ще, бачите, злітаються на це. І дивись, скільки ікон. А ікони такі, це не православні, це або католицькі, або греко-католицькі. Такі малюнки ці. Навіть не ікони, це більше картини. Щось дуже походить на католицьке все. А чого вартує цей козацький? Як це, гобелен, не гобелен? Саме дивне, що в цій хаті, я не знаю, за рахунок що, за меду чи що. Тут дуже приємно пахне. Тут завжди в хатах покинуть, а тут дійсно пахне медом через ці рамки. І от це ліжко, пам'ятаєш, ліжко таке занедбане, все перетрухлявіше. Тут навіть цей одяг виглядає, я так думаю, що на крайняк, якби попасти в якийсь там заблукати в цьому лісі, можна в цій хаті взагалі немає відчуття страху. Тому що ця містичність, така якась трохи мрачність, коли ти заходиш в ці хати, вона присутня. Ну, в 99%. Тут вона нуль її. Я ж кажу, себе відчуваю тут нормально. І припускаю, що я міг би і тут заночувати без страху. Скриня. Що, ця мить, яку всі обожнюють?
Ту-дун-дун-дун-дун. Хащі скривають чергову скриню з скарбами. Що думаєте, нас там щось чекає цікаво? Нас чекають супер-супер старовинні, іди сюди, новорічні іграшки. Я не знаю, яких років ці іграшки, подивіться. Це може бути ще фіг знає які роки. Вони реально дуже старовинні, подивись. Це ще якась Польща, чи напевно, чи не Австро-Угорщина. І гаманець є. Але гаманець, видно, в ньому інструменти зберігали якісь. Від електрики частинка. От тобі скриня з скарбами. А тут я знайшов ронделик, кухоль алюмінієвий військовий. Це точно що якийсь теж там, упівський. Ну я переконаний, цей ліс, я ж говорю, це осеред тут Роман Шухевич жив в цьому лісі. І ця хата серед глухого лісу по центру, одне лісничество. Це лише зараз припущення, але припущення цілком ймовірні і мають якби право на існування, на правду, що тут міг бути в цій хаті сам Роман Шухевич. Він прямо на цьому ліжку спав, пив з цього кухля. На сакральна мить. Бляха-муха. Та хлопці, та подивіться, це сукні з фільмів 50-40-ві роки, подивись. Зв'язкова Романа Шухевича в лісі, дивись. Переховується і вона в такій сукні, диви. Це просто капець. Спідня білизна жіноча, її вже мільця попроїдала, і на ній от залишки є крові. Тобто тут жила жінка. Уявляєте, жінка, можливо, займалась пасікою, або чоловічого одягу я не бачу ніякого. Колодка. Теж така ще, диви. Звичайно, жити самому на хуторі без зброї – це нереально. І це, дивіться, таких я ніколи не бачу. У мене колись у діда була теж рушниця, він сам набивав, дивіться, от воно, вони цілі не вистріляні. Це цілі капсулі ти купуєш, там є тут набитий порох, і от бачите, олив'яні ці такі круглі. Вони повністю цілі, ну такі латунні я ще ніколи не бачив в житті. І воно багаторазове використання. Тому що ж воно тих капсул вибивав, забивав новий капсуль і сюди набивав. Десь сюди закрито папером. Ми можемо зараз навіть розковиряти, звідти порох висипеться. І ці олов'яні, чи як вони, свинцеві кульки. Прикинь, тут що десь під підлогою ці не схоже на сховок. Ще й лежить, ще й рушниця лежить. Може бути кріс якийсь. До речі, на Галичині, колись Австрійська імперія дуже рекрутувала, в рекрути забирала жителів Галичини. От багато русинів, багато українців дуже служило в австрійській армії. Австрійська армія ніщівно їх щемила, і нашим землякам, пращурам доводилося воювати там на фронтах Італії, різних Франціях, тобто за інтереси імперії, за інтереси цісара. Така є легендарна навіть пісня «Кедьми прийшла карта на Раковплац». Що карта – це означало, що як зараз повістка, прийшла повістка, і там ці пісні оспівуються. «Став же ж я свого неня дощіковаць, прийдеш мені неню». Там. Тобто, що син почав просити батька, щоб батько замість нього пішов служити на війну в армію. Адже в нього є дівчина, котра од нього перший носить. Це така прикольна пісня. Таке от воно було. Добре, закинемо ці кулі назад і будемо звідси рухатись, але хата... Кедьми прийшла карта на Раковац, стал я свого неня дощіковаць, неню ж ти мій неню, чинь мі таку волю, іди замість служить на ту войну. Кедьми прийшла карта. Коротше, я навіть сам цього не очікував, я цього знайшов. Виявляється, на Львівщині є такі своя Прип'ять, своя Чорнобиль відселена зона. Дивіться, ми зараз в селі. Це реально село Львівщини, це вулиця колишня. І от подивіться, перша хата в селі. Крите все черепицею, було такою цементною черепицею, радянською, але черепицею. До речі, от я стою, то там в кущах ще одна хата. Я зараз не готовий, ми зараз зробимо експедицію за годинку по цьому селі, і тоді зробимо підсумкову ситуацію, скажемо, скільки тут таких покинутих хат і всього. Але я, якщо чесно, навіть не очікував. Хочеться розказати якусь цікаву інформацію, і мені зараз тут згадалася
інформація про Галичину, коли я готувався до цієї експедиції, щось шукав в інтернеті цікавинки, родзинки про Галичину, і окрім такої загальної інформації, яку може знайти кожен, я знайшов інформацію, яка певною мірою мене шокувала. Після першого розподілу Речі Посполитої, коли вона розвалилася і на цій території утворилася Австро-Угорщина, сюди прийшли австрійці, вони перші, хто тут провели дослідження таке етнографічне і опис місцевого населення. За цією статистикою 78% тогочасно утвореної оцього королівства Галичини і Володимир, 78% проживало в селі. Лише 22% проживало в містах, це переважно були євреї, поляки, німці. І тут саме вражаюче, це дрібниця, от зараз реально вражаючий факт. Середній вік життя в той час. 1773 рік. От хтось відгадає приблизно зараз. Зараз українці живуть одні з найменших в Європі. В Європі, ми, здається, взагалі займаємо останнє місце, бо по середньої протяжності життя. В світі ми лише там опереджаємо деякі африканські і азійські країни, а так взагалі у нас катастрофічна ситуація. У нас чоловіки живуть в середньому 67 років, жінки, здається, 72. Це дуже мало на фоні, як умовно італійці приблизно живуть 86 років. Так, в Галичині в кінці 18 століття, коли австрійці тут провели опитування, чоловіки в середньому жили 26 років, жінки 28. Це не середній вік, це помирали люди в 26-28 років. Тобто, це говорить в першу чергу про дуже високу дитячу смертність, що дитяча смертність зашкалювала. Наприклад, Бережанська округа, на 200 тисяч населення не було жодної лікарні у 1820 році. Жодної лікарні. Це теж про відношення австрійців, хоча вони найкращі, я вже перед цим розповідав, що вони найкраще принесли розвиток на ці території, а лікарень тут не було. Так вони ставились до місцевого населення. В той час, коли на території сучасної Угорщини, там Словаччини, Чехії, чи Німеччини, чи Північної Італії, котрі належали до Австро-Угорського королівства, там ситуація була значно краща. І люди жили дуже бідно. Як вже говорив, людей забирали в армію. Найбільше призовників було завжди з Галичини. На середнього жителя Галичини в 1800 році в рік припадало 10 кг м'яса. Порахуйте, скільки сьогоднішні там українці їдять ще щось, і поскаржитися, як ми погано живемо. Інформація для роздумів, коли сказав мій колишній директор школи покійний. Бо на цьому хуторі Рубче у 2001 році було офіційно 5 чоловік населення. 5. Зараз 2023 рік. Здогадуючись, що як ми тут лізли і йшли, тут, напевно, жодної жилої хати немає. У мене таке припущення, тому що поки що ми нікого не можемо знайти, і вже вечоріє. Саме, що не є серце повстанської боротьби, тому що супер величезні ліси і супер глухі хутори, отакі села маленькі. Ідеальніших місць, щоб діяло УПА, годі знайти. До речі, дивіться, колись під Ринвою, що стікала вода, стояв такий бетон залізний великий. У Унівці, у Півці завжди, коли свої документи закопували в такі бетони. Років 6-8 тому назад біля Кам'янця-Подільського знайшли дуже класний один архівний бетон. З нього багато документів було і відомостей про Кам'янець-Подільську організацію ОУН. Тут дійсно вже, вибачте, але тут хтось доживав таке життя або пиятика, або то, що називають бомж безхатько якийсь, да? Хоча вон вища ліга бізнесу. Вища ліга бізнесу. Samsung D500, мрія колись. Всіх і вся. Просто жесть. Це дійсно смітник, тут аж не цікаво дивитись. Фу. І згадай ту хату, як там пахло медом. Так тут пахне чортом. Тут чортом смердить. Різниця, там хтось так живе. І тут. Чи в освіті? Чи в чому? Чому? Дурні, бо бідні, бідні, бо дурні. Україна колосально контрастна. Навіть виявляється, бачите, ми зараз бачимо, що Львівщина є контрастною. Що всі села багаті, але нам навіть вдалося, чи це я неправильно зараз тут скажу, вдалося чи не вдалося знайти таке село. Певною мірою, напевно, вдалося, тому що ми ціленаправленно шукали це село. І в той час, коли великі там міста розвиваються, це ми щойно вчора проїжджали через Тернопіль, я так давно, кілька років не був навіть проїздом в Тернополі, дивлюся, як там будуються великі будинки, як все розвивається. І в цей момент згадуєш, як зникають села. Ми не будемо брати зараз до уваги війну, як зникають села десь там на Чернігівщині, на Хмельниччині. Який може бути вихід з цієї ситуації? Як на мене, це все ж таки освіта. Це освіта, саморозвиток, якщо люди будуть нормально приходити
до переусвідомлення свого життя і будуть не банально картоплю копати, знаєте, за цю традицію. От весною покопав, літом просапав, восени зібрав. Це ніколи не давало нікому багатства. Це якийсь такий спосіб життя, коли ти живеш просто праця заради праці. І цей феномен, коли я приїжджаю в село, і моя бабця там за 2,5 тисячі гривень живе пенсії, або люди ми знімали там ПТУ одне на Хмельниччині, там чоловіка 4800 зарплатня. І мені це в голову не вкладається, коли мої знайомі в Києві, я там зустрічаюсь, виходжу на пивко, є куча айтішників, програмісти, дизайнери, получають там від 2 до 5 тисяч доларів. І оцей шалений контраст в Україні, як люди живуть. Тому потрібно про це думати. Якщо от ви хочете освіту, особливо здобути абітурієнтів, хто там закінчив зараз школу, не особливо тих навіть, хто школу закінчив, ніколи не ведіться на цю стару таку радянську, пострадянську тему, на яку ще велися мої батьки. Я свого часу, йди вчитись на юриста, на економіста, це класно, це модно. І потім всі працюють цими барістами десь на станції вокзальній в Києві. Все майбутнє за технологіями. Як на мене, абсолютно все майбутнє за технологіями, за розвитком. То, що якщо в IT-сфера, навіть попри штучний інтелект, вона все рівно буде розвиватися. І це реально моя щира порада, що цим потрібно постійно вчитися, і це навіть там в 40 років ніколи не пізно, якщо ви хочете нормально мандрувати, нормально жити. І насправді це не настільки складно, як звучить там IT-сфера. Да, в один час потрібно поглинути півроку на навчання, витратити, але ви потім себе нормально будете почувати. І тут щиро хочу порадити, є така онлайн-школа, до речі, яка не забирає багато часу. Це перша онлайн-магістратура в Україні від GoIT, яка називається University. Тому це моя особиста щира порада і порада від цієї команди Хаші, адже серед нас є айтішники. Це допомогло свого часу нашому проєкту триматися на плаву, коли ми не могли бути на самозабезпеченні. І Максим за свої власні кошти, котрі він заробляв в айтішці, купував там наші перші дрони, наші перші камери. Тому реєструйтеся в першу цю онлайн-школу магістратури, де немає занудних, банальних вчителів, котрі в тебе вимагають домашнього завдання, котрі тебе вчать дистанційно, ви можете навчатися просто маючи нормальний інтернет і смартфон навіть в такому селі. І там викладачами є молоді спеціалісти, айтішники, котрі пройшли цей шлях, і вони на власному досвіді вам розкажуть, як можна заробляти, як можна розвиватися, вчитися в цій сфері. А щоб всім більше детально ознайомитися, ми залишимо посилання під відосом на безкоштовний вебінар, семінар такий, в якому ці люди більше детальніше розкажуть, ніж я своїми примітивними такими хлопськими словами, тому що я насправді трошки далекий від IT-сфери. Я більше історик, до речі, на історика я знову ж таки не вчився. Я вчився цього з інтернету, з книжок. Тут згадалися слова галицьких класиків, братів Гадюкіних, котрі ще десь у 87-му році, чи що там через рік після Чорнобильської катастрофи співали таку пісню «Мамуню, рихтуйте весілє». І там є така стрічка. Колись було село, щось там це, а тепер тут хазяїн лише буйний вітер. Тут хазяїн, буйний вітер. І брати Гадюкіни там навалюють. Так само тут. Там вони, звичайно, співали про Чорнобильську катастрофу, але чи вони здогадувалися в той час, що в них на їх рідній Львівщині є теж такі села, де хазяїн лише буйний вітер. На полі жито, колося гне додолу, але пуста залишиться стодола. Було село, тепер великий цвинтар, тепер тут один хазяїн, вільний вітер, хазяїн вільний вітер. Експедиція проєкту Хаші по Галичині офіційно визнає село Рубче абсолютно мертвим, в котрому залишилося 0 жителів. Можна у вас води, будь ласка, набрати питної? Води? Так, так. Ну заходьте, води, дай води. А ми так йдемо, ми через Рубче йшли, через ліс цей весь. Бо тут вже із 60 хатів лишилося лише 5. Ми теж не тут. 5 хат живе тільки? Так. А тут є такі великі гарні хати? Ну, тут і ми, тут, і там ще одна хата, і все. А хатів багато лишилось. А у вас тут, це кажете, 5 хат, скільки ще тут людей? Ну от у нас тут є 3. І то ми тут не приписані, бо я коло мами була, мама померла тому 3 місяці. І ми з Франківську живемо.
То вас так багато? Ще один. І ще є? Ого. 5 чоловік на це. Галю, ходи, бо тут багато хлопців є. Пів села. Ну то я кажу, сідай, когось ми всі сподобаємо. Хлопці, може вам хліба намастити з маслом? А ті, у нас хліб є, дякую. Да, ми хочемо, води взяли, бо хочемо кашу зварити. І знаєте, що єдине, якщо раптом у вас є, ми купили прямо шматочок сала, якщо в когось є. Добре, зараз ми щось придумаємо. Я вам дам хату. Ні, наша нам хата, ми в наметах. Ми хочемо вогонь розпалити, посидіти десь тут в долині. А ви розкажіть, що ще цікаво за це село? Ну що я вам можу сказати? Нас тут побував хто? Шухевич, Так. Кук той був, тепер Василь Єнаків. Ну і ще що вам сказати? А то ви тут родились в цьому селі? Ну як же, нас 5 родилось. А скільки тут людей колись було? 300. 300? Так. А зараз 5 а хат? зараз 5 хатів. А що так склалося? Тому що на Франківщині, на Львівщині це ж рідко таке буває, щоб села так пропадали. А ваше що, бо важкодоступність, так, така виходить? Ну та транспорт, по-перше, Нема. дороги не було. Можна ще купити хату, якщо? Можна. А які ціни тако орієнтовно? Орієнтовно. Ну, залежить від хати. Тут і навіть є одна хата, що за 20 тисяч 20 тисяч хочуть? доларів. Ну тут така може велика, бо я бачу, вона така здоровенна якась хата дуже. Так. Але ви знаєте, коли ще війна почалася, нас заворушилося Заворушилось село. З Миколаєва, з Запоріжжя. Вони звідти тікали. Вони кажуть, що ми дуже погані. А чому? Ми по-українськи балакаємо. Тільки за цього? Так. Ого. То ми таких расистів не любимо. Ваші батьки теж, напевно, хтось в повстанцях ще були, так? Чи? Ну а як мій тато був на Холодній Горі в Харкові політично в'язнений, то як ми можемо не любити Україну, а? Як вони тут гнили наші партизани, воші їх заїдали. Моя мама пекла хліб, ставила з ті штифетки в хліб і відсилала на Харків, бо там в нас була письменниця Інна Христенко. А вона була українка, а її тато теж був політв'язень. І коли мій тато був політв'язень там, на Холодній Горі, він як почув її тато, що українську мову, вона до нас приїжджала 13 разів. Вона каже, ми мусимо. Вона була зв'язана з тим, з Левком і Лук'яненко, тій гельсінській спілці. Вона була зв'язана з тим Чорноволом. І ви знаєте, я вам розкажу одну історію. Вона приїхала сюди, вона письменниця була вже на той час. І вона привезла друкарку, друкарську машинку привезла. І каже, ви знаєте, Іван Степанович до мами, до тата, я хочу побачити партизанів. А тато знав, де Краївки. І до нинішнього дня ми знаємо, де вона є. Ще є позберігалися цілі, чи вже попадало? Вже навіть відновили. Під час тієї війни. Десь тут поруч, близько? Ну, поруч, я не можу так сказати. То не в тому діло. Але я по лісі не ходжу, знають хлопці. Нічого собі. Ну, мене відновили. В случаї чогось. Якщо сюди прийде хто окупант. І тому вона приїхала і каже, ви знаєте, Іван Степанович, я дуже хочу бачити партизанів. І вона пішла туди до лісу, один день пішла, вернулася вечором. Другий день пішла, на третій день її нема. Тато з мамою переляк. Пропала Інна Христенко. А вона прийшла така рада і каже, Боже, Ганна Льківна, Іван Степанович, ви знаєте, що я сьогодні їла партизанську кашу. А тут прийшли вже слідкувати за нею. Були ж агенти. І вони, один прийшов такий, що тут був, і каже, де тут вас приїхали гості? Так, приїхали, то наша родина, то все. І вона навіть не ховалася, а він туди прийшов, якийсь нормальний був, і каже, ви знаєте, якщо з вашого рота на нього, то каже вам, куля, а якщо з мого, то мені. Каже, ми знаємо, де і що і як. Але, каже, бачу, у вас багато діточок. А мама ще була партизанську дитину взяла сюди, до своїх грудей. А тут взагалі партизанка була на вищому рівні. Друзі, тут, я кажу, колиска партизан.
Тут краївка на краївці була. Можете ходіть до хати, подивитися. Чого ми до вас Та заходимо? ходіть, Та ми- сфотографуйте нашу українську. От наша українська хата. Леся Українка, Шевченко, Франкова, так. Франко. Мама каже, ви маєте знати всіх своїх. Оця вся праця, то все мамина. А я ще вам витягнула з шафи, там така полка. А що то за фото старо? То не ваша Мама з татом. А можете показати, будь ласка? Шлюбна. Тако на камеру його. О, така старовина гарна фотографія, так? Прошу. О, подивіться. А який це рік, не знаєте? Який це рік? Чекайте, син народився перший в 40-му, це був 39-й рік. А ви глибоко віруюча людина, так? Так. Ну як тобі сказати, кожна людина гріх має якийсь. Але це може бути словесно, але ввечером, коли людина лягає спати, робить іспит совісті. Що вона зробила погане, а що добре. Та вибачте, може вам подарувати ще й рушник. На всякий. Для нас це я не знаю. Ми якось не заслужили. Не заслужили. Не заслужили, я вам подарую. Це буде вам Слухайте, пам'ятка на все. Слухайте, давайте тако. Прямо ми зараз з вами на камеру. Нас дуже багато людей дивиться. Нас по 500 000 людей дивиться. І ми візьмемо цей рушник, дивіться, це найкраще, це буде від вас. Ви не переживайте. І ми його між нашими Дивіться, в підписниками. мене прапор на кожне слово. На кожне свято і вивішую його. Дивіться, пані Марія. І цей рушник, бачите, люди на ЗСУ дадуть гроші, а ми людям, хто дасть найбільше грошей, відправимо той рушник. Подарунок від вас і від нас. Я кажу, вас Бог приніс до мене, бо мені приємно. От перший рушник я вам дарую, не дивлячись. Прошу. Так, я навіть не знаю, як його приймати. Мені ніколи в житті рушників не дарували, якби нам дивіться. Рушник з галицькою такою Так. вишивкою. Так. Дивіться, в ідеальному стані, красивий, ідеально. Без щирого серця. Дуже дякую, для нас це велика честь. Я переконаний, що серед наших підписників знайдуться люди, котрі готові великі гроші дати на армію, пожертвувати, а ми цим людям відправимо разом з нашим мерчем цей рушник. Ви подивіться на мої мами роботу. То є і моя робота, але і мамина. Це є низинка. Це низинка є, бачите, тут хрестика нема. Бачите, тут хрестика нема. Тепер подивіться на вивороть. Вона се вишиває з вивороть. Дивіться, яка чиста робота. Ви його потім дітям це все своїм передасте? Ці всі рушники, це ж скарб такий сімейний. Я не знаю, чи дітям, чи діти візьмуть. Ви знаєте, зараз якась так заколотилась така, спочатку, як Україна воскресла, як кажуть, такі були всі захваті до церкви, віддавали себе і душою, і серцем, словом, і розумінням. А тепер все занепадає. А чого, я не знаю. Може, зараз війна їх трошки, як то кажуть, пробудить, не знаю. От так, друзі. Так, що ви йдіть і несіть. Тепер дивіться, молитва. Як можна в тій хаті не помолитися? Подивіться, вишита молитва. От у вас просто така, знаєте, зразкова хата патріота, націоналіста. Є Бандера. Бандера є, так? І Андрій Шептицький. Ви вишиті теж Бандера? Ні. А, фото просто. Так. Кажу, якби свого часу не Галичина, і ми б втратили Україну. Так. Ми б зараз були Білорусією. Так. І каже мама, пам'ятайте своїх борців. Там десь далеко на Волині, де зародилася УПА, там же воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, борці боролись ніч і день. В перших рядах борців за волю упав Івахів наш Василь. І побігли цар України на полі бою, мов борець. Ціле життя страждав по тюрмах, геройська смерть стала вінець. Ціле життя страждав по тюрмах, геройська смерть стала вінець. Коротше, я думаю, ви зараз всі зрозуміли, і ми самі це зробили, доказали, ми зруйнували мінімум вже 2 міфи. Перший міф – це про те, який ми мали зруйнувати на самому початку подорожі,
про те, що в цих селах нічого цікавого немає. Як сказали наші знайомі, і більшість людей, та куди ви їдете? Сюди не їде жоден турист, тут взагалі нічого цікавого немає. Це просто все розбито вже так об каміння і в друбезги розлетілось, тому що ви бачите, що Україна неймовірно цікава в кожному селі, котре на карті є маленькою краплиною, в котрому 5 чоловік населення. І здавалося, дійсно, нічого вже абсолютно, не Google ніхто не видає. Самі там сокровенні таємні енциклопедії про це село нічого не подають. Але в цих селах є феноменальні люди, в цих селах є феноменальна природа, феноменальні цікавезні історії і такий дух справжньої України. І також ми спростували міф, котрий я чув коли раніше від багатьох людей, котрий я говорив, це про закритість і негостеприємність галичан. Цей міф теж щойно розлетівся в дробезги такі розбитий. Ви бачите, які люди нам трапляються на Галичині. Погнали далі до мандрів, шлях широкий, і ми вражені. Просто після зустрічі з пані Марією у нас аж волосся дибом стоїть. І ти розумієш, на яких людях, на яких сім'ях колись трималася ця національна українська ідентичність тут на Галичині і загалом потім розповсюджувалася на всю Україну. Після слів цієї пані Марії, котра згадала Василя Івахова, першого командира УПА «Волинь», котрому посмертно було присвоєно звання підполковника і котрий був нагороджений залізним хрестом першої заслуги УПА, теж посмертно. Народився він Подусільний в цій пісні, яку вона співала. Народився він, власне, в дитинстві переїхав в Подусільну, народився він на якомусь селі на Тернопільщині, але він все своє життя асоціював і прив'язував себе до Подусільної. І ми йдемо туди через цей мальовничий прекрасний буковий ліс. Теж така особливість Галичини і Буковини – букові ліси. От немає, на Поділлі немає букових лісів і все, далі в Україні ніде ніколи немає букових лісів. Букові ліси – це лише, не знаю, так, співпадіння чи ні, але лежать на тій території, котрі колись належали Австро-Угорщині або Польщі. Наче Буковина – це похідна від букового лісу. Там, по-моєму, так і є, я не знаю. Насправді я можу помилитися, по-моєму, Буковина за цього і називається. Бо за наголоси зараз знову мене вб'ють буковинці. Там просто ж, я не знаю, що там, але там просто існує цей культ, якщо ти неправильно говориш, там аж всі щось так. Правильно, як правильно сказати? Буковина, да. А Буковина не можна говорити. Да, від цього дуже багато хто нервується, їх цих тригерів. Бакота і Бакота. Бакота і Бакота, да. От мені Бакота теж мене аж дратує, Бакота. Всі ми трішки буковині. Ну так, коли ти знаєш, як правильно наголоси говорити, то тебе дратує, коли неправильно І говорити. коли з іншим наголосом це звучить вже як якась Бекота, то вона тригерить. Що? Полетіли, що? Полетіли. Івахів такий. Кого? Василь Івахів колись такий був, відомий командир УПА. Він на хуторі жив далеко, то треба туди йти. А є його сестра жива чи немає? Сестра померла. Померла, так? Так, сестра померла. А у вас таких ветеранів не лишилося з тих часів? Прошу? Ветеранів, хто був причетний до повстанців, не лишилось в селі таких людей? Не думаю, не думаю, ні, напевно, що ні. Вже немає, так? То треба вже дуже старих людей, щоб цей... А ви якого року? О, я вже теж стара. З 34-го, мені скоро 90 років. Ого, то ви маєте пам'ятати багато що? Ну, я не звідси родом, знаєте, то я його не знаю. Я сюди прийшла вже, бо я працювала у Львові колись в інституті там, а цей, ну не знаю я його. І про нього зовсім нічого я так дуже не знаю. Ну знаю про нього, що тут є його пам'ятник, а в другому місці він похоронений на Волині. А то, що тут колись в старовину жили німці в цьому селі, ви таке чули? Що? Що німці тут колись жили в цьому селі, ви знаєте, таке чули? Яке? Німці, меноніти, такі колоністи. Ні, я не знаю. Не знаєте, так? То я вже чекаю свої черги. Черги? Ну, а як же? Вірите в Бога? Ну, а як же? Так.
Як думаєте, є життя теж, от, якщо людина живе тут, так? От живе людина, як зараз, і ми помираємо, кожен з нас помирає, так? Помре колись. Ну. Буде життя десь на небі, як то кажуть, як Біблія вчить? Я не розумію, що ви питаєте. Чи буде життя після смерті якесь інше, як ви вважаєте? Я знаю, я читаю книжки. Недавно читала, що є на небі цей, що хто нами керує. Ви вірите в то? У Бога? Ну, взагалі в життя так, позагробне життя. Я вірю в Бога, в Матір Божу, Ісуса Христа. Я все вірю і маю книжки, маю цей Біблію грубу, я читаю багато. А вам віра допомагала жити в житті? Прошу? Віра допомагала жити в житті в скрутні моменти такі? Хто? Віра в Бога. Я думаю, певно, що і тепер допомагає. Якби не Бог, то я би вже ой. То мені от зовсім чужа людина приїде, допомагає. То я, значить, Бог послав його сюди. А у вас своїх дітей не було? Хто би мені поміг? В мене нікого нема. За командира цього, з якого села походить, за Василя Івахова, знаєте, що згадалося? Це в противагу тим, хто звинувачує ще досі, в 23-му році, продовжує звинувачувати УПА. До росіян я навіть не хочу говорити, просто серед українців є такі, котрі неоднозначно ставляться до УПА там зі східних земель і не вірять в те, що УПА воювало з німцями. Так само Василь Івахів загинув на Волині, в сучасному Маневицькому районі, в 43-му році в бою з німцями. Цікава хвилинка від хащі. Проходячи тут по селі Подусілля, ми побачили на городах дуже багато хріну, який, напевно, сам тут насіюється. І мені згадалася одна така історія з Галичини про те, що на Галичині є таке образливе слово, образливий вислів до людей з поганою репутацією, до продажних людей, котрі не мають совісті, ставлять свої меркантильні інтереси понад усе, їх називають тут хруні. Не хріни, але хруні. В чому цікавинка цієї історії? Про хрунів згадував навіть Іван Франко в своїх повістях. І це реальна історична постать. Адже на зламі 19-20 століття тут на Галичині постійно, коли відбувалися вибори, була така боротьба між поляками та українцями. Тобто і одні щось обіцяли, інші обіцяли. І була така історична постать, один українець, котрий був кандидатом в депутати, Микита Хрунь. І він всім українцям обіцяв, що він буде відстоювати українські інтереси і так далі, тому подібне. Коли обрали цього депутата, він дуже різко зрадив свої обіцянки і почав працювати на польські інтереси, заробляючи польські гроші. І тоді інтелігенція Галичини образилася і всіх всяких таких рагулів, якщо на сучасний лад, почала називати хрунями. Є така зараз історична схожість, у нас в сучасній історії теж дуже багато є хрунів, тому ніколи не будьте хрунями, не обирайте хрунів до влади. Думайте про це. Що дамо Україну без хрунів. Ми всі. Всі насідають, то їдуть. Ні, продуться. Чи ви швидко їдете? Та я нормально буду їхати. Ракель, ну. Я кажу, ракель, я по правій стороні їду, по лівій. Завжди на світу, нормально показую. Вона молода якась кобила ваша, чи ні? Так, 11 років. Скільки? 11. 11? Це ще молода? Що тут в селі є ще життя трохи? А де тут все пропаще? Пропаще? Що тут порожні хати стоять, так? Рядом. А ваш хутір як називається? Моє Псара. Як? Псара. Сари? А чого так? А я не знаю, тут назвали. Ви там родились, виросли на Сарах? Так. А кобилу де взяли? Білу взяли.
Я не знаю, купив її за 12 тисяч кільку я занідав. Тут вже під гор, давайте ми зіскочимо. Може, хай кобила відпочине, постоїмо, да, трохи? Слухайте, якби тако годували кобилу, годували їсти, все, їхали б на Київ фірою? Поїхали б? О, на другий рік домовимося. Війна закінчиться, будемо знімати кіно на фіру. А що таке Аракель означає? А Ракель колись таке кіно було. Того, я не знаю, тобі молоді не пам'ятаєте. Це радянське, так? Ні, то було з тих. Американське? То була така кіноактриса Ракель. Так її називали. Дуже гарна якась, так? Файна, дійсно, була така жінка. Маєте жінку? Маю в Німеччині. В Німеччині? Ну. А вона чого в Німеччині? Та, блядь, війна ся почала. Капець. Та ви п'єте трохи, чи тако? Та я як коли. Як коли? Як коли, ну. Добре, то ми печемо. Знайшов оленями Іваную хустку. Ой, ті мила, ті не милаю хіла, лепи вона вишиваною била. Ой, ті мила, ті не милаю хіла, лепи вона вишиваною била. Там дівчина, та як той похована наймолодша. То самі багачі поховали. Багаті були, так? Так. Вони мали ті гектари, полі, то все. Багато моргів землі мали, так? Так, ну колись морг рахувався багач був. 1899 рік. АМС, трошки погано видно. Генрі. Руб. Ну, того рупа я знаю, бо його ліси, так як називають, так ліс, руб. Руб німець такий був, так? Так. Того його могила, того було. Пів метра сюди, пів сюди, і вони просто в середину трумбла викопали. Той червоний костюм був такий зелений. З могили витягнули костюм? Костюм зелений лежав, що було. Коли це таке було? Та от 2 роки тому. А хто ще такий, що копає могили? То кажете, німці приїхали, копали, так? А німці того витягнули. А це хто копав? А то приїхали ліваки. Але от воно викопали, о, ходи, я тобі покажу. От та дівчина є. І того треба залізти всередину. І там є зліва така скринька вибита. Вона купа золота вибила. Це от 2 роки назад, кажете, підіймали. Та, вони відкрили. То ви бачили особисто то золото? З лівої сторони є, з Німеччини То приїжджав. ви бачили, коли його витягали в руках? Пані сама залазила і мала карту і витягнула її. Ого. Я посвідчу чисто в колектарику, мені цікаво. От зліва. Між каміннями. Є, правда? Ну є така ніша, не видно. Є. Та то маленький ящик, та там купа золота було. Звучить як байка, але якщо ви бачили, то... Та я був з ними тут. Можна отак звідси, я дуже маю навіть не варто лізти туди. Та там вже ніс нема. Порожнеча в небі бере. Порожнеча? Золото не знайшов, ще капець. Але того, ні, я не брешу, того зліва дійсно вибито, там було золото. Звичайно, вражаюче це все. Заселення німців сюди почалося в 1781 році, коли ці землі вже почали належати Австро-Угорській імперії. І був тоді такий імператор Йосиф II, і ця реформа називалася Йосифанська реформа, Йосифанське розселення. Він німців розселяв по всіх територіях своєї новоутвореної імперії. 1781 рік на ці землі сюди приїхало від 12 до 14 тисяч німців. Покинуті кладовища на околицях сіл. Це єдине, що свідчить про життя тогочасне тут німців, про багате життя, адже вони були привілейованою кастою, адже це була їхня імперія. Але життя знову ж так обернулося, що після них зараз лише покинуті кладовища. Тому це, знаєте, знову така філософська нотка про минучість всього і невічність всього. І невідомо, що знову буде на цій землі
чи ніхто не буде ходити просто по наших могилах і не буде згадувати, що тут колись жили українці. Сподіваюся, ми, звичайно, що ні, адже ми тут не колонізатори, ми тут є корінний аборигенний народ цієї землі, але дуже різне все трапляється. А думати про різне – це ніколи не шкідливо, адже думки нас роблять людьми, homo sapiens, які відрізняються від тварин, від просто homo. Бо адже бути просто людиною – це мало. Потрібно бути людиною розумною, людиною мудрою, людиною, котра прагне далі вдосконалюватися і розвиватися.